Це Свято-Троїцька церква у селі Городища Луцького району. Тут молилися і місцеві, і жителі сусідніх сил Григоровичі та Мартинівка. Вже десятки років і донині храм підпорядковувався Московському патріархату. І нарешті віряни вирішили це змінити і вийти з лона російської церкви. Церква в околиці одна, тож на зборах зібралися прихожани із трьох сіл. Думка про перехід, кажуть, не давала спокою вже давно. Утім, хотіли перечекати Великодні свята, аби не було жодних суперечок в такі світлі дні. Та більше чекати не можуть. Ми ходили по селі, збирали підписи, щоб знати, яка ситуація склалася, чи люди готові підтримувати далі московську церкву, чи перейти в українську. І ми назбирали майже 400 підписів. Підписуватися, запевняють, відмовлялися одиниці, оскільки більшість за своє бажання вирішили затвердити офіційно. Нащо нам московські? Вони стирають нас з лиця землі, а ми маємо ще їх поклонятися, їхньому королю, їхньому тому. Нема ж слів, розумієте, я просто... У них два сини, один вже буде калікою, бо тільки що з армії. І глухий, і сліпий. Ми жителі України, і діти захищають на сході, і син мій в тому числі. Я не могла стояти осторонь. Як і годиться, на зборах створили відповідну комісію, обрали її учасників та очільницю. Ще раз запитали думку людей. Висловитися міг кожен охочий. Ярих противників такого рішення не було, проте один селянин таки став на захист священика. Він, мовляв, служив у храмі понад 30 років і за цей час зарекомендував себе як хороша людина та вправний господарник. Про це, кажуть, свідчить і красиво облаштований храм та територія довкола. Чи батюшка хоч раз за патріарха Кирила сказав, чи хоч раз? Чи кому він відмовив вас і при причащенні, чи не охрестив дитину, чи не поховав по-людськи похрестив? Скажіть, будь ласка. А я хочу захистити нашого батюшки. Люди розказують, проти священика не голосували. І кривого слова в його адресу сказати не можуть. Ми батюшкові дуже вдячні за 31 рік. Він дійсно зробив багато для церкви. Ми не проти нього, ми не проти. Ми тільки хочемо бачити його разом з нами і в українській церкві. Тільки от свій вибір пан отець зробив, кажуть віряни. Адже його неодноразово просили піти разом з парафіянами. Не знаємо, з якими обставинами все зв'язано, але він не схотів підтримати. Він погодився ключі віддати, щоб все було тихо, без всякої війни в нас тут в селі. Висловивши думки, парафіяни взялися голосувати. Хто за таку повістку дня? Прошу голосувати. Хто утримався? Більшість за, один утримався. Тож уже невдовзі прихожани Свято-Троїцького храму офіційно увійдуть до складу Православної церкви України. Попередньо відомо, що тепер звершувати богослужіння в церкві буде священик із сусіднього села Вигуричі. Ангеліна Гущина, Василь Марищук, 12 канал.